Усім привіт! Ви дивитесь прогноз погоди під парасолькою. Мене звати Уляна Вакулюк, мені 13 років і навчаюся я у 8 класі. Я захоплююсь тхеквондо, мрію стати спортивним журналістом. А саме зараз я розповім вам про погоду на 2 серпня. Жовті води. Сьогодні у жовтих водах сонця буде мало, небо затягнуте хмарами, але буде тепла і приємна погода. Покров. У Покрові день буде теплим, ясним і майже без хмаринок. Не забувайте одягати головні убори в таку погоду. Новомосковськ. Сьогодні у Новомосковську хмар не буде взагалі. Небо буде ясним, а сонце – герой цього дня. Нікополь. На весь день у Нікополі небом заволодіє сонце. Хмаринок майже не буде, і вони вас сильно не врятують. Дніпро. У Дніпрі буде, прям дуже мало хмарно. Сонечко заволодіє небом і буде спекотне. На цьому це все. А наступний прогноз погоди можеш вести саме ти. Якщо хочеш спробувати себе в ролі ведучого, пиши в наші соцмережі. З вами сьогодні була Уляна Вакулюк. Сонячного настрою і не забувайте ховати ваші носики під парасолькою. Бувайте!